вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». І вперше в новому 2018 році гість програми голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Геннадійович Москаль. Доброго дня. Доброго дня вам. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І насамперед, перше питання, з чим ми ввійшли в новий рік. Чи є у вас оптимізм? Я знаю, що він у вас є завжди, але що оптимізм очікуєте? Оптимізм є, поки нема грошового підкріплення оптимізму. Значить, зараз дуже з людьми тяжко говорити, тому що їх центральні канали телебачення трошки дезорієнтують. Коли я приходять, або я десь приїжджаю в село чи в район, кажуть, треба би то було зробити, то. І кажу, люди добрі, грошей нема. Що ви нам розказуєте казки? Ми дивилися, значить, роз стільки-то на дороги виділили десятки і сотні мільярдів, значить, а ви тут чуть не брешете. Ну, я кажу, скоріше брешуть в Києві, а до нас, ми вступили в передвиборчий рік, цього треба було очікувати, і воно далі буде потепліє, почнуть їхати емісари, різні, будемо казати, агітатори, кандидати. Вона президентська і, будемо казати, вже парламентська кампанія, вона десь стартує цього року. Тому тут яка сама краща агітація? Ніхто нічого не придумав, як критика діючої влади. Тобто будуть казати, от бачите, там дорога у ямах, а там то не зроблено, а там все не зроблено. Ну, що робити? Рік буде непростий. Рік буде непростий і буде непростий в грошах. Ми подивилися бюджет не з точки зору, будемо казати, того, як його хвалять, а ми подивилися з точки зору ризиків, які він несе. В бюджеті відсутня стабілізаційна дотація. Це було таке, будемо казати, нас спасало, що в кінці року, де хто щось недовиконав, комусь щось винен з бюджетників, значить, 2 мільярди закладали кожен рік. І це було дійсно для Закарпаття, для таких дотаційних областей. Це було, всі чекали десь в кінці листопада, її розділяли між областями. В минулому році, в листопаді, закладали завжди 2 мільярда. Ну, є такі, що їм не потрібна вона була. Ми завжди просили, просили побільше стабілізаційної дотації. 1 100 мільярдів зняли, бо десь винні комусь були. Значить, лишилося 900 мільйонів, поділили на 25 суб'єктів, значить, України. Ну, і що ми лишили копійки, а цього року заклали всього 200 мільйонів на всю Україну, в місті 2 мільярдів. Ну, тобто, вже того круга, який би нас спас, як ми будемо тонути фінансово, на жаль, Київ вже не кине нам. Тобто, якщо виникне така ситуація, як була наприкінці минулого року, коли вчителям, працівникам освіти не виплачували заробітну плату, то що? Залишаться борги? Ні, ми, може бути, що залишиться на січень. Виплачували, вчителям виплачували, медикам виплачували. Питання стояло тільки в тому, що Київ розділив субвенцію і розділив в період бюджетного процесу, не в період прийняття бюджету. Тобто вже кажуть, коней на переправі не міняють. Розділив на педагогічні кадри і непедагогічні. Тобто педагогам виплачується все вчасно, а непедагогічних в школі завжди більше. Тому що є ті
ті, які прибирають, повара, бібліотекарі, там, керівники там, музикальних кружків, ну, маса людей, значить, їм треба платити з районного бюджету. Значить, явно в районних бюджетів, особливо високогірних районів, таких грошей нема. Садочки теж всі перейшли на районний бюджет. Деякі села, які ну, мають гроші, вони залишили в себе. Ну, але теж оце дві категорії людей, де у нас склалися проблеми, тому що помінялися міжбюджетні відносини між Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів і областями. Цю проблему як будете вирішувати на рівні області? Ну, зараз ми все, зараз ми збирали на ті неділі і голів рад, і голів адміністрації, сказали, що давайте вже все, що могли, купили. В першу чергу ми виділяємо на зарплату цим двом категоріям, які в групі, будемо казати, фінансового ризику знаходяться. А то, що ще буде, ми ж перший крок до децентралізації, оце був зроблений у минулому році, тобто з 1 січня ми отримали і повністю розпоряджаємося ремонтом і утриманням обласних доріг, а райони – районних доріг. А служба автомобільних доріг України, її лишилося в області 904 кілометри. Це основні траси Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин. Значить, і ті, які ведуть до пунктів міжнародного пропуску через державний кордон, а також є так називаємо територіальні дороги, ну там цілий долина Хус, там Самбір, Львів і тому подібне. Ну, але я теж бачу, що особо коштів вони на ці дороги не отримали. Так якраз хочу вас питати, чи будуть кошти на ці дороги? Ну, ви знаєте, кажуть, ніщо так ну, не їсть українця, як добробут його сусіда. Коли почали у минулому році робити ремонти там, почали масу проблем. Люди приходили в адміністрацію, то виходили перекривати вулиці. А чому у нас не роблять? Ну, от зараз ми вирішили почати всі обласні і почати всі районні дороги. А там вже стартовий капітал якийсь маємо, хоча дуже мало нам дали, всього 218 мільйонів на всі обласні і районні дороги. Десь будемо просити в сільській раді, десь будемо щось з районного бюджету, щось будуть робити на бороду, десь, можливо, якась буде участь міжнародних організацій або держав-сусідок. Значить, ну, будемо рухатись вперед, тому що зараз робити виборочно – це тільки собі, як кажуть, попортити імідж, тому що люди приходять. Чому там, а чому не тут? Є вже якісь пріоритети по напрямкам? Де будете? Все, що районні ми прийняли, тільки ми віддаємо об'єднаним територіальним громадам, об'єдналися, утримуйте, значить, не хочуть брати, ну, прийдеться, другого виходу нема, значить, як об'єднялися з районного бюджету, ви вже в районний бюджет гроші не даєте, значить, районний бюджет на ту суму податків, які мали йти з села, він йде в територіальну громаду, тоді утримуйте дороги, ремонтуйте, звітуйте перед тими, хто вас підтримав в процесі об'єднання. Воно, ви знаєте, це об'єднання, воно було, ми візьмемо один показник, базову дотацію.
Ну, це базова дотація, яка дається дотаційним районам, дотаційним областям і дотаційним територіальним громадам. Образувалась одна Перечинська територіальна громада. Базова дотація була 15 мільйонів. Всі, ну це знаєте, як конфеткою всім показали, але ж не відкрили, що там така ярка обложка, 15 мільйонів. За ним пішла Вільховецька, бюджет теж дотації 15 мільйонів на дві. За ними пішла Полянська, теж 15. За ними пішла Перечинська, Баранінська, Іршавська, теж 15. Тобто за суму 15, якщо їх буде ще 20, кількість грошей буде громаді зменшуватися, а сума, як 15 мільйонів була, так і залишається. Якщо повернутися ще трішки до питання доріг, хотіла запитати, чи ці великі проекти, які розпочали минулого року по ремонту доріг обласних державного значення, чи будуть вони продовжуватися? Так, да, будуть продовжуватись. Ну, ми подивилися, що ми маємо гіркий досвід з Прозоро і з коло нього куча розвелась різних аферістів і тому подібне. Останній тендер, який ми, не пам'ятаю на яку дорогу, об'явили ще десь в середині минулого року з антимонопольним комітетом, три рази він засідав, суд. В общем, закінчився, аж визначили переможця в судовому порядку у січні цього року. Так що зараз йде виготовлення документації і зразу на тендер. Уже проведено десь коло 20 тендерів по дорогах, тобто вже є конкретні, хто буде переможці, хто буде робити. 40% – це повністю капітальний ремонт, і 60% – це поточний середній. Ну, він майже тільки там десь пару міліметрів, можливо, в товщині асфальта має відмінність від капітального ремонту. Ну і, власне, не можу вже не згадати, якщо зайшла мова про дороги, то нещодавно на сесії Мукачівської міської ради було звернення одного з депутатів до вас, як до голови адміністрації, щоб передати на баланс міста дорогу, яка веде через замок Паланок, тому що ну, нібито область не може її належним чином утримувати. Замок Паланок, я не знаю, що вже щезли ці агітки, такі висіли. Завжди, як щось в когось не виходить, коли була зміна влади, я прийшов у 2015 році, зразу з'явились агітки, що центральна влада руйнує мир на Закарпатті. Пам'ятаєте, так? Так, звичайно. Все Закарпаття було. Ніхто ніякий мир на Закарпатті не зруйнував, значить. Появились агітки, що замок Паланок належить мукачівцям, а не москалю. Значить, ну я перше на нього не претендував. Друге, він не належить мукачівцям, він належить, це загальнодержавний пам'ятник історії, він має свій номер, він входить до того, що не може його ні продати, ні відчуждити, ні, хоча такі спроби з боку клану Волох були. Але вони не увінчались успіхом. Я не знаю, про яку дорогу. Всі дороги, які знаходяться в місті, Мукачево має ремонтувати міська влада. Це їхня комунальна власність, так як дороги сіл,
селищ, міст, ми їх не приймали, ми не приймаємо. І не... Якщо тому депутату треба показати, які дороги не тут, де Кирило і Мефодій, а трошки піти вглуб, я можу показати, що потрібно ремонтувати, а не писати мені різні дурні звернення. Ну, пане Геннадію, і знову ж таки, ви згадали, скажімо так, не злим тихим словом про Прозоро, так? Дуже багато є рейтингів. Один із них є дата, де брали близько 450 населених пунктів України, так? Ну, є, потрапили туди і три закарпатські. Ужгород на 221-му місці по прозорості використання коштів, ХУС 311-й, Мукачево 390-й. Ну, я знаю, там 447, так? Так, 447. І перемогли малесенькі громади. Ну, Мукачево стало непрозорим і не було ніколи прозорим. Питання в тому, що і самі вибори пройшло непрозоро, тому що агітація велася з великою помпою, що до нас з Америки чуть не месія спустився, значить, в особі Ісуса Христа. Андрій Балога, випускник чуть не з червоним дипломом Американського університету, по спеціальності економіст, фінансіст, менеджмент. Ми вийшли на сайт університету, то він таких не готовить спеціальностей. Значить, людина 5 років прокурила марихуану, попила американського віскі, і до екзаменів він не був готовий, тому що в американських вузах, коледжах можна ходити, можна не ходити. Але екзамени, там є бал, де менше ніякого диплома не дають. Я так зрозумів, що він не був готовий. І 5 років, прокуривши марихуану, попивши віскі, вернувся сюди. І перше, що мене дивує, як в цій студії виступав, обдурив виборців. Ну, якщо ти виборців обдурив, прийди в цю студію і покайся. Ну, власне, ми б теж хотіли почути коментарі. Я... і звертаємося так само. Він не так дає ніякі коментарі. Ну, то вже ж зв'язалися із ректором цієї. То навіть не в штаті, то в якомусь містечку, отак якби обласний центр був. Мукачевський, тобто Ужгородський національний університет, а тут в Мукачеві є Мукачевський державний університет. От він десь якомусь містечку такому сказати, що він з бідної сім'ї і сім'я не могла заплатити і відправила десь туди аж в Північну Дакоту. Якби не цей скандал, я б навіть не знав, що в Америці існує такий штат. Потрібно сказати, шановні виборці, вибачте, але я вас обдурив. Я 5 років дійсно був в Америці, жив, на заняття не ходив, екзамени не здавав, диплома не отримав. По тій спеціальності, що я вказав, вона не існує, що там вчаться або економіка, або бізнес, або менеджмент. Тобто там все роздільні, все разом. Ну, слава Богу, що воно все вийшло. Явно, якщо б він там в Кембриджі, чи в Оксфорді, чи Гарварді вчився, так воно би вийшло вже давним-давно, ще на період передвиборної кампанії. А там, я так поняв, що більше з України і нікого не було. Ніхто не міг це сказати. Це так, як кажуть, у глибину, значить, це десь як наша Березнянщина, значить, тяжко знайти. Ну, що я вам сказати? Ще й успів два рази відсидіти в тюрмі. Ну, за зловживання наркотиками і притягався там до
відповідальності в судовому порядку. Ну, що я можу сказати? Має, перше питання, чи має людина моральне право далі керувати містом і опускатись до таких антирейтингів, які зараз йдуть, якщо вся предвиборча кампанія була побудована на брехні. На повній брехні, дезорієнтацію, значить, всі ці, будемо казати, такі розпальцовані, які набрані були з Києва чи не знаю звідки, розказували, що ну все, вам так пощастило, такий талант до вас прийшов, а з американським дипломом. Ну все, значить, це така, чуть не сам Трамп, значить, ну, ні відповіді. От ми йшли, бачили, ходи добивається така, у нас є журналістка, правозахисниця Лариса Ступак. Йшла, дайте відповідь. Не дають її відповідь, але ж не дачу відповідь на інформаційний запит, то є кримінальна абсолютно відповідальність. Нема. Я не думаю, що ви не дасте студії і сказати своїм виборцям, ну, люди, так вийшло, я схиляю голову, стаю на коліна, і саме краще це написати заяву, скласти з себе повноваження. І це мав би і мала би поступити люба порядна людина, яка просто обдурила ціле місто. Ну, власне, від нашої редакції ми так само звертаємось до представників влади міста Мукачева, аби надали офіційну відповідь ось на такі заяви, які щойно прозвучали в нашому ефірі, які озвучив голова Закарпатської обласної адміністрації. Тож сподіваємося, що закарпатці, мукачевці, зокрема, почують відповіді на ці ну скандальні питання, власне. Ну, це не, ну, ви розумієте, що ну, дурити, це може якийсь мажоритарщик десь приїхати, і слава Богу, в нас чужих тут нікого нема, може прийти, там наговорити цілу кучу. Я пам'ятаю, був такий у Рахові Шидоклимпуша, що взяв дітей з високогірних сіл, закупив поїзд цілий, значить, Рахів-Київ, повіз дітей в Київ, в цирк, морозиво, значить, туди-сюди приїхав і весь район за нього проголосував. І після того ні поїзда ніхто не бачив, ні народного депутата ніхто не бачив. І більше їм він свою роботу зробив. От таким одним. Ну, але він хоч дітей возив, він хоч там організував їм готель, він діти приїхали з подарками і сказали, тату, мама, якщо ви не проголосуєте за цього вуйка, ми будемо з вами сваритися. Ну, але тут жити в цьому місті, а що батьки про це не знали? Та ну, ну, скажіть, явно знали теж, скривали і робили вигляд, що воно, який там чорт дойде до тої північної Дакоти. Пане Геннадію, якщо вже зайшла мова, власне, про прозорість, відкритість, на вашу думку, наскільки прозоро і відкрито співпрацюють органи місцевого самоврядування із журналістами? Тому що в нас, ну, власне, теж є свої приклади. І чи личить ну, так поводитися? Ви знаєте, чомусь у органів місцевого самоврядування на все, що їх спитаєш, у них... А вам то яке справа? Нас народ, нас вибрав народ, а вас назначив президент. Завтра ми напишемо, назначать другого. У них є ще чарівна відмовка, пишіть запит. Якщо не хочуть говорити, пишіть запит, це універсальний варіант відповіді. Ні, так вони на запити, бо є такі, що і читати не вміють, і писати не вміють. Ну, що ми можемо сказати? Ми мусимо вже працювати з тими, кого вибрав народ, як вони кажуть. Нас народ вибрав,
Щось, от у нас ви про зарплати, от у нас цікава ситуація з багатьма головами сільських рад, які десь по півроку не получають, а може і більше, і я сказав районним адміністраціям ніякі гроші їх не дотувати. Є елементарні податки, які наш прем'єр каже, от в рамках децентралізації ми віддали на містах там, на нерухомість, тобто там квартири, будинки. Ну, слава Богу, це не Воловеччина. Є такі райони, де будинки сам господар кількість кімнат не може порахувати. Явно вони обкладаються податком по бюджетному кодексу і по діючому законодавству. Комерційна земля, на якій знаходиться комерційна нерухомість. Другий – податок на землю. Далі. Земля в оренду на 49 років. Ну, ви бачите, що у вас сьогодні немає грошей. Скажіть людям, що земля буде дорожати, земля не буде обезцінюватись. Викупи, внеси гроші в касу і оце отримай акт на землю, а ми отримаємо живі кошти, хоча б голова, бухгалтер, там, хто там, секретар, заробляє собі на заробітну платню. От ми це побачили по декомунізації. Ніхто нічого не хотів, тому що кажуть, а нам, ми хочемо ще на наступних виборах іти знову на вибори голови. А що люди скажуть, що ми з них брали гроші? Так це люди хай беруть і говорять це народним депутатам, які приймали зміни до бюджетного кодексу, які встановлювали до комітету митної і податкової політики, до тих, хто розробляв ці, чи це урядовий законопроект, чи це законопроект конкретних депутатів. До них хай ставлять претензії. А чому до вас мають ставити претензії? Ви маєте виконувати закони, так написано в статті 19 Конституції. Всі органи місцевого самоврядування, посадові особи, державні установи мають діяти тільки на підставі закону і у спосіб, визначений законом. Так вони їм ставлять нульову ставку або 0,01 сотику. Так явно, я сказав, ну не можуть, якщо голова сільради не може заробити собі на зарплату, ну для чого він селу взагалі потрібен? Дуже гарну ви фразу сказали про те, що незалежно, хто це є, який посадовець, але він мусить керуватися законодавством тільки, України. Ну це стаття 19 Конституції України. Тільки на підставі діяти закону. І тільки в спосіб, який закон чітко розписав, має бути так, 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 так. А якщо людина десь плаває захмарно, значить, і рахує, що він... Я 5 судів подавав на Мукачевську міську раду. За що? Ха, спочатку я вже навіть перший суд не пам'ятаю за що. А, по ПТУ, коли не хотіли. Ну, визначив бюджетний кодекс фінансувати. Ну, люди там мітинги, ламали двері. Ви це все пам'ятаєте. Значить, суд Мукачевський вирішив. Не подали апеляцію. Апеляційний заставив. Все. Значить, розрахувалися. Так для чого було робити ці соціальні збурення, якщо так визначив закон? Потім... Ми перейменували вулиці, вони в той спосіб, коли сесія мала 4 місяці, голова міський мав 3 місяці, значить, а потім в кінці написано, що голова обласної держадміністрації зобов'язаний. Тобто я вже, якщо не виконую, тоді я вже несу кримінальну відповідальність, адміністративну. Я мусив був всю область. То ми сиділи, кожен день пачками штампували, значить, про перейменування. Тому що це вже зобов'язання. А якщо я не виконую закон, значить, я не на своєму місці. От і все. Значить, і
таку позицію от сьогодні займають. Грошей нема, дітям за садочок, вихователів, нянечок нема за що утримувати, харчування дітям нема за що, бо не дай Бог, люди там на мене будуть обіжені. Ну, так не можна. З таким настроєм йти в владу не потрібно. Треба... Бо тому що про таких людей часом говориш, а хто тоді був у вас голова сільради? Люди кажуть, та ми вже й не помнимо. Вони кажуть, всі як на одне лице. Каже, на виборах такого нам понаобіцяли, а після виборів той запив, той поїхав на заробітки, той взагалі на роботу не ходить. От і... Ну, як казав Леонід Макарович, маємо те, що маємо. Пане Геннадію, на початку року, здається, в перших числах січня у вас відбувались збори, де йшлося дуже гострі питання про конфіскат Державну виконавчу службу. В тому числі ви казали, що ну невідомо, де знаходиться цей весь конфіскат, де спалюють тютюн. Ви звертались навіть до центральних органів влади. Я взагалі дивуюсь тому, я казав, ну давайте зробимо експеримент. Я готовий за свої кошти купити там блок цигарок, зібрати всіх журналістів і перед, на площі Народного, перед будинком обласної держадміністрації, хай хтось з журналістів спалить цей блок. Якби цигарки горіли, то всі, хто куря, ходили би обпеченими і без волос і тому подібне. Цигарки не горять. Цигарки, вони, ну, будемо казати, тліють, напевно. Тліють, так. Да. Значить, їх, це треба, щоб знімальна група десь коло того блоку сиділа хоч 3-4 дня, поки вони не стліють. Згоріти вони не можуть. Ну, щоб знищували десятками камйонів, що таке конфіскат? Це знову так же, як і наркотики. Така ж система і в поліції. Вилучення наркотиків. Якщо нема контролю, вони зразу йдуть куди? На вторинний ринок. Так і тут. Значить, зразу бабах, все згоріло. Ну так, вибачте, воно може згоріти, але треба знайти, де є велика котельня. Значить, їх палять. І туди скидати, значить, а так покажіть. Ну, кажуть, що на АТО відправляють. Ні, там заборонено, немає. Як така норма, я пам'ятаю, ще коли був в парламенті, пропонувалась, але чомусь парламентом не була підтримана. Значить, і не була підтримана урядом і тому подібне, що невідомо що, будуть курити, значить, то хай лучше нічого не курять. Хоча за кордон в Італії дуже розуміються на табаку, то ми можемо... Я ніколи не курив, мені якби дали закурити, я не знаю, чи то пріма, чи то сама сучасна нова якась марка торгова цигарок. Італійці, вони по нюху чують, що це має аргентинський табак бути, значить, що це має бути, ну, порушила міліція, прокуратура кримінальні справи, всі вони сконцентровані в поліції. Там десь 5-6 слідчих працює, 3 процесуальні керівники надані обласним прокурорам. Побачимо, чим будемо це... чекати. Будемо чим чекати, це чим це кінчиться. Активісти дуже активні, вони кожен день приносять нові і нові матеріали, тому що в службу по виконанню судових рішень, а конфіскація може бути тільки по судовому рішенню, здавали і податкова служба, і податкова міліція, і
прикордонники, і поліція, і Служба безпеки, і маса других органів, які здавали від... мали виконувати судові рішення. Ну, коли це передається от, благодійна організація, вроді би добру справу робить, везе в АТО там якісь речі, але коли дивимося, вона все брала в... вона не збирала, вона все брала в... виконавчій службі і везла в АТО. Та не краще було би 128-й бригаді напряму передати, а не піаритись на конфіскованих речах. Дуже там є багато питань. Ми вже дві наради проводили разом з активістами і керівниками правоохоронних органів. Питань дуже багато. Побачимо, як слідство з цим упорається. Таке питання до вас. Ось ми говоримо про конфіскати, про їхню незрозумілу долю. Ще одне досить таке скандальне питання – це вакцина від кору. Чому кажу, що скандальне? Тому що багато хто каже, що це просто піар, треба кудись ці вакцини подіти, порівнюють із 2009 роком. Щоб їх подіти, їх треба то мати. Їх треба мати і ми треба маємо... ж закупити. А їх? Їх ніхто не закупив. Їх Міністерство охорони здоров'я не закупило. І коли ми сказати, одна із журналісток мені прислала інформаційний запит, а от, можливо, в Києві не знали, можливо, ви не інформували. Так є державна статистична звітність про використання вакцин і їх наявність. Тобто, є закон про інфекційні хвороби, і там чітко прописано, яка вакцинація має проходити проти яких інфекційних хвороб. І от кожний тиждень ми пишемо від корі, від свинки, там, від краснухи, від інших. Ноль, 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 ноль. Кожний тиждень здається ця звітність. Так ми не здаємо її кудись у якесь житлово-експлуатаційне управління. Здаємо Міністерство охорони здоров'я. Значить, невже там не вміють читати і не вміють рахувати? Немає. Пані Супрун, коли я вже публічно з нею говорив, значить, вона заявила на всю країну, що вона дасть 10 тисяч вакцин для Закарпаття. От уже пройшов час, другий місяць мені одної вакцини від Міністерства охорони здоров'я не отримали. Вона каже тепер, ну може не вона, а Міністерство охорони здоров'я, що може там Дніпропетровський десь тисяча лишиться. Ну, так це нічого. Значить, ми б не могли зараз почати вакцинацію, якби перший день ми подзвонили, на другий день Угорщина привезла те, що вона мала в резерві. Значить, а далі вона заказала, тому що це вакцину треба спочатку заказати і виготовляти, тому що це не той продукт медичний, який може розраховуватись там на рік, на два зберігання. Він має певні терміни, певні умови зберігання і тому подібне. Ну, вже дивимося, у нас вже може в кінці березня закінчитись вакцина від туберкульозу. Вакцинації. Це теж проблема сьогодні з туберкульозом велика, тому що є багато людей, яких імунна система упала із-за того, що вони неповноцінно харчуються і за малих пенсій, відсутності роботи, малі зарплати і тому подібне. Тобто в них не вистачає. І тоді, ну, якщо
вірити нашим медикам, то майже, може, 90% мають паличку Коха. Але вона в п'ячому вигляді, вона просипається тільки тоді, коли організм людини ослаб. Чомусь це раніше рахувалося, що це хвороба, як казав Радянський Союз, антисоціальних елементів, п'яниць, бомжів, там, таких, хто не дивився за собою і тому подібне. Але ми сьогодні бачимо, що люди, яких далеко-далеко від цієї категорії і займали положення в суспільстві, але так стало, що суспільство їм назначило, не суспільство, а уряд, яке вибрало суспільство, назначило їм таку пенсію, що явно вони прожити за неї не можуть. І треба і за квартирну плату, харчування, ліки. Ну, а деяким треба ще й помощі родичам, дітям і тому подібне. Ця система стала соціальною, і якщо не покращиться рівень життя, ми з туберкульозом будемо мати погіршену ситуацію. Не тільки в нас в області, це не є хвороба. В Закарпатті ще більш-менш, ну, в деяких областях воно вже поріг перейшов дуже великий. Ну і, на жаль, поки що вакцин немає. Вакцин немає, і знову нам треба буде йти до сусідів, кланятися і просити, бо людина, якщо захворіє, вже лікування дуже складне, дуже дороге, довго тривали, і мало є людей, є, які вилікувались, але їх кількість дуже маленька. Ще одне питання, яке, ну, щороку, що весни, що осені, на початку зими, вже в зв'язку з тим, що клімат змінився трошки, питання підтоплень, питання паводків. Минулий грудневий паводок перевищив усі рівні. Він перевищив всі рівні. Ви знаєте, ну, не то, що страх вже був, саме головне, що не було паніки. Значить, от ваші колеги, журналісти, дещо мене, от, треба було взяти вертольот, посадити купу журналістів, облітати, тоді би були і хороші картинки, і хороші репортажі, і тому подібне. А ви сиділи в кабінеті, значить, і навіть не вийшли подивитися на воду. Значить, ситуація була така, що я боявся не то, що вийти десь на вулицю бутерброда купити, тому що воно одночасно пішло по всіх річках. І ви знаєте, що люди вже у такому, будемо казати, панічному стані почали. Давайте розбирати дамбу, давайте воду будемо. Ну, кожен, потрібно було, щоб хтось один цим керував, а не робив селфі на фоні там, камер, скажімо, камер, паводків, да, паводків і тому подібне. Я хочу сказати, що, ну, дійсно, ми могли 98 і 2001 рік перевищити, якщо скласти всю біду, яка могла бути докупи. Подивіться, от маленький дощ випав, все, вже боржава повна і тому подібне. Зараз потрібно, ми подали на Кабінет міністрів всі необхідні документи і думаємо отримати кошти з резервного фонду. Дамби потрібно ремонтувати, їх вода підмиває, річки потрібно регулювати. От там, де була річка відрегульована,
де воду відвели, щоб вона била в берег лісу чи в берег там, де не проживають люди. Да, десь впало пару дерев, обрушились береги, але там, де дороги, де живуть люди, вода туди не пішла. Значить, але все це потрібно кошти, і ми думаємо отримати з резервного фонду кошти для того, щоб укріпити, бо не так скоро буде березень, і в березні ми знову будемо мати проблеми. У високогір'ї снігу багато, почнеться таяння, а як завжди, біда одна не приходить ще. Внизу починається лівень, значить, дощ і тому подібне, і можемо мати проблему, тому ми мусимо до цього підготуватися. Скільки потрібно коштів і скільки готовий уряд виділити? Ми перше, ми 10 мільйонів, це село, яке в самому епіцентрі, Вільхівка знаходиться, це в першу чергу. Тиса, ну, більш-менш, ну, але все рівно, уже де є пошкодження берегоукріплень, потрібні гроші. На Тересову річку потрібні, на Боржаву потрібні, на Латерицю потрібні, на Уж потрібні. Ну, не знаємо, збитки в нас дуже великі. Ми запросили 300 мільйонів на відшкодування. Хоч дамб, тільки дамб. Значить, що дасть уряд, що порахує Міністерство фінансів, потім Міністерство економіки, потім Міністерство регіонального розвитку і будівництва. Що дасть? То з того будемо виходити, будемо закладувати. Ми вже майже все, що в нас було в резервному фонді, зараз викинули на укріплення дамб. У нас були проблеми в Липчі, були в Нігово, значить, ну, якось витримало, хоча до дощу великого не було, а вода почала підніматися не по годинам, а по хвилинам. За дамбами треба слідкувати. Як ми не будемо за ними слідкувати, не будемо їх ремонтувати, вчасно латати, підсипати, вони принесуть нам більшу біду. І це ми уряду кажемо, що потім вам прийдеться Закарпаттю віддати у 100 раз більше, чим би ви віддали на попередження. Ну, одні розуміють, другі не розуміють, треті кажуть, нема коштів і так далі. З чим звернутися на сам кінець до закарпатців, яким буде цей рік? Ви вже згадали на початку, що непростий буде. Тяжким буде рік, тяжким у фінансовому плані, тому що ви самі бачите, зовнішніх запозичень поки немає. Вимоги Міжнародного валютного фонду все більше і більше. Внутрішніх запозичень теж немає. Ну, є дезорієнтація, як я спочатку сказав, населення. Тобто така дуже агресивна пропаганда про те, що все є, все ми віддаємо в регіони. А де от воно там дівається? Ну, у вас є маса СБУ, Генпрокуратура, НАБУ, Державна зараз служба розслідувань створена, поліція. Присилайте і дивіться, перевіряйте кожну копійку. Аудиторська служба, бувши КРУ, державне казначейство. У нас грошей в адміністрації немає. Всі гроші знаходяться в державному казначействі. Якщо воно не за призначенням, державне казначейство має зразу це все заблокувати. А якщо вони не блокують, ну, значить, вони тоді в зговорі там
з органами державної влади чи з органами місцевого самоврядування, що і таке не виключено. Значить, тому будемо надіятись і робити все, щоб ми рік закінчили вирішити всі проблеми, які сьогодні є, і всі виклики, які сьогодні зібралися роками. Ну, за яку дорогу ми не беремося, та 30 років не ремонтувалась, та 40 років не ремонтувалась, та 20 років не ремонтувалась. Ну, зробити її, але я сказав, починаємо з усіх. А от далі потихеньку будемо йти, дивитися, як дійти до кінця. Є такі дороги по кілометру, є дороги по 2, є дороги по 3, а є дороги по 35, по 37 кілометрів. Це обласні дороги. І є в нас район на Віршавському, десь до 30 кілометрів Іршава-Довге. Районна дорога. Ну, представте собі, скільки треба коштів, щоб її зробити. Робити сьогодні знову ямочний ремонт, а за ним робити капітальний чи середній поточний, ну, це просто даром витратити гроші. Ну, вже де люди приходять, ну, зробіть хоч ямочний. Кажу, ну, для чого? Ми зараз витратимо гроші на ямочний, і все. І нам, ну, вже терпіли, давайте дотерпимо, але доробимо раз, значить, що може нам помішати? Я лише єдине кажу – одно. Відсутність грошей. Ну, більше нам помішати ніхто і нічого не зможе. А от відсутність грошей – це їх брак. І щоб уряд уже в бюджетний період не міняв правила гри, бо гроші вже, як кажуть, розподілені, люди вже знають, там вже пройшов тендер, вони навіть знають, хто, яка фірма, вони вже самі шукають ту фірму і кажуть, ну, раніше паски, ви знаєте, ніхто вже дорожні роботи по капітальному чи поточному, середньому не почне. Після Паски йдемо всі і робимо дороги. Дякую вам. Дякую вам теж. Як сказав щойно наш гість, будемо сподіватися, власне, будемо сподіватися на те, що все буде добре. Це була програма «Громадський контроль». Гість програми – голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Тримайтесь.